20 липня відзначають своє свято всі любителі цієї інтелектуальної гри. Шахи розвивають логічне мислення, вміння прораховувати свої дії заздалегідь. Це одна з найдавніших ігор, яка заснована в Індії. В наш час гра користується дивовижною популярністю. В Мукачеві також функціонує такий гурток шахматистів. Його учні розповіли, чому саме грають. У мене просто дідусь грає в шахмати, то я теж вирішив зайнятися шахматами. Я люблю займатися шахами, тому що це допомагає розвивати логічне мислення. Швидкі шахи допомагають приймати швидко рішення, це що допомагає у житті. Шахи допомагають вирішувати різні ситуації, які відбуваються за дошкою. Наприклад, у житті теж є різні ситуації, і це допоможе їх швидше вирішити і зібратися з думками. Мене ще з дитинства навчив дідусь, і я все хочу в нього виграти. І виходить? Виходить, потрохи. Молоді шахісти вже мають здобутки в цій грі та розповіли, які стратегії використовують, аби вибороти перемогу. У мене є особлива стратегія. Її легко грати, і вона мені подобається. Я грав в півфіналі Кубку Мукачева, і я до кінця цього турніру не знав, що я здобув другий розряд, так як мені повідомили через 2 місяці. Зараз я планую здобувати перший розряд. Моя перша перемога – це коли я здавав на 4-й розряд. Я перше місце зайняв. На наступний день я зайняв ще раз перше місце, здобув 3-й розряд. Через рік-два я отримав медаль на норму 2-го розряду. Я зробив свою власну стратегію, так вона називається. На самом ділі я так люблю 4-5 грати. Теж часто на турніри граю. Тренер Олександр розповідає, що наразі в його групі багато перспективних юнаків, яких він навчає мистецтва гри. Шахи – це не лише спосіб гарно та з користю провести час, а й заняття, що виховує у гравцях певні людські якості. Шахи – це одна з самих інтелектуальних ігор у світі. У неї грають люди з високим інтелектом, люди дуже культурні, перш за все, що я вчу своїх учнів. Це в першу чергу бути вихованими. І шахи розвивають дуже багато хороших якостей. Це, як вже казали тут, вміння приймати правильні рішення. Бо в житті часто буває так, що потрібно прийняти якесь важливе рішення і передбачити наслідки цього рішення, яким воно буде, що буде в майбутньому. І шахи цьому сприяють. Не робити поспішних рішень, а добре вдумати кожен хід, кожен проступок свій, вчинок кожен. Подумати, що з цього може вийти, от цьому мучить шахи. Найголовніше – це бути чесним. Шахи люблять тільки чесних. Значить, чесність і вихованість – це є найголовніше в шахах. На фестивалі «Мукачівське літо» 2016 року вдалося встановити рекорд України з наймасовішої одночасної гри в шахи. Окрім цієї нагороди, шаховий клуб міста може писатися не меншими відзнаками як на рівні міста, так і на рівні області. На ці фестивалі приїжджали шахісти з усієї України, навіть за рубежу, за кордону. І у 2016 році ми встановили рекорд по кількості учасників турніру. У нас було 378, якщо добре пам'ятаю, учасників в турнірі, брало участь 378 шахістів. І за це нам отакий рекорд.